21 століття. Зверховий небесся, глянь історію нашу, що в віках пролягла. Різні дзвони лунали, доєднання скликали. Нашу мову і пісню доля нам зберегла. Усім українцям, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, військовим, цивільним, дорослим та дітям, вічна пам'ять. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Кожного ранку, як і співробітники управління патрульної поліції Чернівецької області, так і інші мешканці міста, працівники інших органів державної влади, органів місцевого самоврядування збираються на центральній площі міста для того, щоб хвилиною мовчання вшанувати всіх героїв, всіх тих осіб, хто загинув під час російсько-української війни. Цією хвилиною мовчання ми вшановуємо тих людей, які віддали найцінніше, що можуть вони віддати, своє життя, за те, щоб ми сьогодні тут, в місті, чи немає значення, чи то Чернівці, чи Києві, могли себе почувати спокійно і безпечно. Дехто на початках з людей, можливо, мав невелике обурення, що я запізнююсь на роботу, чи в мене зривається якийсь графік, але кожному слід замислити, що хтось уже нікуди не поспішає. І саме цієї хвилини мовчання, пам'яттю ми шануємо і поважаємо всіх наших захисників і всіх громадян, хто помер саме в цій війні. Вважаю за необхідний і правильний, коли кожен громадянин просто на хвилинку зупиниться, кожен водій транспортного засобу так само зупиниться, вийде і вшанує хвилиною мовчання, яке означав цих всіх наших героїв, і об'єднається до всеукраїнської акції. Слава Україні!